що, наприклад, якщо виборець звернувся і чесно напише, що я такий-то громадянин, проживаю там на вулиці там-то, район Вишеньки, я прийшов в приймальню. Приймальня в робочий час не працює. Чому? Розумієте? І тоді ми будемо змінювати культуру поведінки, от як я кажу, змінювати культуру журналістів під час АТО, тобто робити дискурс владою іншим, так само ми будемо змінювати культуру виборців і культуру депутатів. Я вам зразу кажу, що як зараз вийде моніторинг, то вони почнуть писати запити. Тому що нам вже дзвонили, ну казали в Київраді, що пішла висхідна, як тільки чесно почав моніторити запити, то почали кидати запити. І ми вже дзвонимо там якийсь округ, це, здається, було на Сумщині, і депутат каже, а я вже не нулячий, я вже відправив запити, я молодець. Ні, це дуже добре, що ми ну, не на меті маємо, щоб вони відправляли по 100 запитів. І ми спеціально для всіх рад зробили межу 1 березня. Тобто, якщо депутати знають про моніторинг і відправляють після 1 березня, ну, ми, от, ну, чистота експерименту для всіх рад до 1 березня, і у вас нулі. От питайте секретаря ради, чому є така політична культура у вас, питайте міського голову, звертайтеся до депутатів. Просто ви мешканці Вінниці, у вас кожного є свій депутат. От треба з нього спитати. Ти не знайшов проблеми в моєму окрузі? Я тобі їх знайду. Чому? Чому за 4,5 роки нуль? От це все в ваших руках. Скажіть, будь ласка, вам